Доброго ранку, хмельничани! На цьому тижні нашу зарядку ми будемо проводити в тренажерному залі «Гладіатор». Тому ходімо за мною, будемо знайомитись з нашим тренером. Доброго ранку, п'ята програма. І починаємо з преси. На похилі вниз. Вправа номер один. Фіксуємо ноги в подушки. Руки тримаємо біля голови. Опускаємося, видихаємо воздух. Вправа номер два. Вправа номер два. Випади з штангою. Можна використовувати меншу вагу. Я зроблю з пустим грифом. Покажу як. Значить, беремо так, як на присіданні. Вагу переводимо на ногу спереді. Ззаді ставимо на носочок. Опускаємося вниз. Вправа номер три. Наступна вправа для спини. Тяг гантелі в наклоні. Беремо гантелі, опускаємось нижче колін, розвертаємо спину, тягнемо на карман. На себе, видих. Вправа номер 4. Так, наступна вправа буде для плечей, верхньої частини груді, підйом штанги перед собою. Беремо на ширині плечей, піднімаємо на рівень груді. Підйом, видих. Вправа номер 5. Остання вправа на сьогодні – класичні махи, підйоми в сторони для м'язів плечей. Беремо гантелі, відпускаємо вільно вниз і піднімаємо в сторони. Підйом, видих. Всім гарного дня. Дякую, з вами був Віталій. Займайтеся в тренажерному залі краще з тренером.